Оркестр 26-ї Бердичівської артилерійської бригади не стомлюється урочистим маршем зустрічати своїх побратимів, котрі повертаються до Бердичева на місце постійної дислокації. Віднині другий гаубичний самохідно-артилерійський дивізіон вдома у повному складі. На територію бригади зі сходу прибула друга частина бойового підрозділу – близько 50 бійців, очолюваних комдивом Смілянським. Особовий склад 2-го самохідно-артилерійського дивізіону після виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції в Луганській та Донецьких областях прибула в повному складу. Командир 2-го гаубично-самохідно-артилерійського дивізіону – підполковник Смілянський. За плечима у цих чоловіків південний Чонгар, 300-кілометровий марш до зони АТО. А далі – Савур-Могила, Григорівка, Степанівка. Запеклі бої у районі Донецька, Докучаєвська, Волноваки, Гранітного. І всюди вони воювали так, як того вимагає гасло 26-ї бригади. Точно у ціль. Війна – це жахіття, це горе. На жаль, в дивізіоні повернулися не всі. Але пам'ять про цих хлопців, героїв, і вони будуть живі в наших серцях. На цьому життя не зупиняється, вона продовжується. Вам треба за цей короткий термін, буквально за 3 дні, зробити дуже багато. Поставити техніку на відновити її трошки, для того, щоб коли прийдуть на вам на заміну нові військовослужбовці, вони могли бути впевнені в ній. Прийміть слова найщирішої подяки за те, що ви там, в окопах, на чужині захищали нас. Ми вам щиро вдячні, що ви не пропустили ворога далі, що ви повернулися, саме головніше, всі живі, здорові сюди. Цих артилеристів вороги нарекли привидами, боячись так, як лише можна боятися чогось потойбічного і смертельного. А бердичівські герої, цілком земні і понад усе вірні словам присяги українському народові, били банду агресорів, як лише можуть бити справжні захисники своєї вітчизни. Били по нашим героям. Віктор Верещак, Володимир Котвіцький, Олександр Сокорчук, Петро Дубик загинули смертю хоробрих. Та їхні побратими за них помстилися. І ні російські гради, ні смерчі, касети яких чоловіки привезли додому на згадку, не могли зупинити наших земляків. Я командир відділення і обчислювач. Моє завдання було вираховувати цілі і наводити гармати. Ми багато там повоювали. Ми 7 місяців шліфували свою майстерність, відточили її і працювали. На враження дуже хорошо. Кожний наш залп практично попадав в ціль, ворог був розбитий. І сиділи коректировщики, спостерігали це все, дуже дякували і казали, хватить, більш не рада. Робота виконана відмінно. Попереду у багатьох цих бійців демобілізація. Що робитимуть далі, діляться, покаже час. Наразі треба довести до ладу техніку і просто відпочити. Якщо ж вимагатиме ситуація, заявляють, що ж, вони готові нагадати різні наволочі, хто такі бердичівські привиди? Перш за все, за український народ ми побували там, за свободу українського народу. Сподівання завжди було на спокійне життя. І перебуваючи там, хоч і неспокійне було, але ми все одно на то надіялися. Повертаючись додому до Бердичева, з однієї сторони, так і залишаються на території України, так би мовити, непрохані гості. З іншої сторони, трошки вже психологічний стан. Сум за рідними, за домівкою, за дружиною. Може, ще колись прийдеться, я готовий стати на вірність українському народу. Підтримували 72-гу бригаду, від якої не один раз отримували подяки. Далі підтримували 30-ту бригаду, також отримували подяку. І в цілому штаб АТО відмітив нас, давши нам деякі нагороди, хоч незначні, але було дуже приємно. Я хочу подякувати всіх тих людей, які нам допомагали. Також хочу особливо відмітити старшого офіцера батареї лейтенанта Куця. Цьому військовослужбовцеві,
всього лиш на все 23 роки. Він вів батарею в бій і нічого не боявся. Також командира батареї біскупа Артема Віталійовича. І в цілому командування нашої бригади в лиці Маліновського. От, молодці, вони нам допомагали і ми їх не підвели.